Одна година рівно на роботи в групах, потім приблизно півгодини ми починаємо, ну там, наприклад, дві групи зроблять презентації, потім кава-пауза і ще три групи зроблять презентації. Обласний з'їзд тривав два дні. У ньому взяло участь 35 учасників із різних куточків Миколаївщини. На сьогоднішній день між ветеранськими організаціями в області практично немає комунікації і спілкування, немає обміну інформацією, немає консолідованої позиції щодо співпраці з владою і щодо розроблення деяких програм по соціальній підтримці і реабілітації, ресоціалізації учасників АТО. Ніхто не зробить для нас, без нас. Захід відбувався у форматі відкритих бесід та воркшопів. В першій половині ви пишете свої пропозиції, що робити на ті питання, які тут підняті. От питання, це які ви вчора відпрацьовували, тільки вони оброблені. Члени громадських організацій визначались із основними проблемами у районах та пропонували шляхи їх вирішення. Низький фаховий рівень співробітників установ, які працюють з ветеранами. Перекваліфікація існуючих, конкурсна основа прийому на роботу цих працівників. Чим частіше зустрічаюся з своїми побратимами, так сказати, колегами і головами організацій, і у кожного бувають свої специфічні питання, багато питань, яких не можеш вирішити на місці, але хлопці підказують, як вони вирішували своїми організаціями в своїх районах. Також учасників ознайомили зі списком активних благодійних фондів. По загиблим також, що ми узнали, що можна, є там фонд, що можна встановити там пам'ятники, ну таке також, бо тяжко, ну як, місцева влада не допомагає, тільки приходиться звертатися до фермерів. Своїм досвідом ділився і запрошений гість, волонтер Корпусу миру Джон Шмеліх. Yes, we have... Так, у нас багато проблем з безхатніми ветеранами. Це велика проблема у Сполучених Штатах. Є багато незадоволених у зв'язку з відсутністю відповідного догляду. Є ветерани, які повернулись, переживши жахи війни. По завершенні практичної частини з'їзду учасники проаналізували виконану роботу та склали списки проєктів, що потребують реалізації. Можливість втілити записані ідеї у життя проаналізувала громадський юрист Леся Василенко. Деякі пропозиції швидше за все цілком реально втілити в життя, і навіть будуть такі рекомендації, щоб на всеукраїнський рівень вивести, зробити якийсь систематизований підхід до певних видів підтримки, які надає держава. Деякі речі дійсно треба буде залишити на рівні місцевому, тому що не в кожному місті, не в кожній області, не в кожному районі можуть бути однакові потреби і однакові тенденції. На закритті усі напрацювання передали представникам міської та обласної влади. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.